А потім я побачив людей сходу. Вони дивились на мене. Увесь причал заполонили люди. Я бачив брунатні, бронзові, жовті обличчя, чорні очі, блискі барви східної юрби. Всі ті істоти розглядали мене без шепоту, без зітхання, без руху. Вони дивилися вниз на човни, на поснулих людей, які вночі припливли до них із моря. Ніщо не ворушилося. Пальмове листя й далі спокійно вирізблювалося на тлі неба. Вздовж берега не хиталася жодна гілка. Крізь зелене листя, крізь широкі листки, що звисали, лискучі й застиглі, мов куті з важкого металу, видніли бурі покрівлі прихованих будівель. То був схід давніх мореплавців, старий, загадковий, пишний і похмурий, живий і незмінний, сповнений небезпек і обіцянок. А це були люди сходу. Я мерщій сів. Юрба зворухнулася від краю до краю, мотнулися голови, хитнулися тіла, а вздовж причалу немов побігли брижі на воді, подув вітерець у полі, і знову все заспокоїлося. Я бачу це, як тепер, широкий простір бухти, сліпучі піски, багатство безмежної різноманітної зелені, синє, неначе в мріях море, юрбу уважних облич, пишноту яскравих барв, і вода відображувала те все, вигін берега, причал, непорушне іноземне судно з високою кормою і три човни з потомленими людьми. Заходу, які спали, байдужі до краю, до людей і нещадного сонця. Вони спали, вмостившись на банках, скрутившись на дні в недбалих позах смерті. Голова старого капітана, що зіперся на корму баркаса, впала йому на груди, і здавалося, ніби він ніколи не прокинеться. Трохи далі обличчя старого Магона задерлося до неба. Довга сива борода прикривала груди, немов його застрелила там, де він сидів коло румпеля. А якийсь моряк скоцюрбився на носі човна і спав, обнявши обіруч головку форштевня і зіперши щокою на планшир. Схід мовчки споглядав їх. Відтоді я вже знаю чари сходу. Бачив його загадкові береги, тихі води, землі брунатних народів, де чатує якась таємна немезида. Іцькує і занапащає багато люду з раси завойовників, які пишаються своєю мудрістю, знаннями, силою. Але для мене увесь схід міститься в тій картині моїх молодих літ. Він увесь у тій миті, коли я розплющив свої молодечі очі і побачив його. Я прийшов на схід після боротьби з морем, і був молодий, і побачив, як він дивиться на мене. Оце й усе, що лишилося відтоді. Тільки мить сили, романтики, чарів, молодості, відблиск сонця на незнаному березі, час на спогади, на зітхання і до побачення, ніч до побачення. Марлоу випив. Ох, добрі старі часи, добрі старі часи. Молодість і море, чари і море, ласкаве, сильне море, солоне й гірке море. Що то каже вам пошепки щонебудь, то грізно гримає на вас, то вибиває з вас дух. Марлоу знову випив. Але, гадаю, найдивовижніше – це море, саме море. Чи може таке молодість? Хто тут годен відповісти? Але ось ви, кожен з вас, отримав щонебудь від життя. Гроші, кохання, все, що дістають на суходолі. І тепер скажіть мені, хіба не шкодуємо ми всі за тією найкращою порою? І то тільки за нею, коли замолоду ми плавали в морі, були молоді і нічого не мали в морі, яке не дає нічого, крім важких ударів, а інколи ще й шанс відчути свою силу. Ми всі кивнули головою. Фінансист, рахівник, правник. Ми всі кивнули йому головою над полірованим столом,
що видавався спокійною поверхнею бурої води, яка відбувала наші помережені і зморщені обличчя. Обличчя, позначені в тому, зіпершись обома руками на дах маленької каюти на кормі човна, біла людина промовила до стерничого: «Ми переночуємо на Арсатовій ділянці, вже пізно». Малаєць тільки щось буркнув, не перестаючи весь час пильно дивитися на річку. Біла людина, схиливши підборіддя на схрещені руки, придивлялася до сліду від човна. З одного краю рівної смуги лісу, перерізаного напруженим блискотінням річки, виглянуло сліпуче сонце. Воно висіло над самою водою, що вилискувала, мов металева стрічка, рівним світлом. Ліс, темний і похмурий, стояв по обидва боки широкої течії, не поворухнувшись, мовчазний. Біля окоренків велетенських дерев кущуваті пальми, піпи вистромляли з прибережного мулу пучки великого і важкого листя над рудуватою водою, що бурувала за човном. А в тихому повітрі кожне деревце, кожен листок, кожен сучок, кожен усик повзучої рослини і кожна пелюсточка квіточок були немов заворожені, втоплені в нерухомість велику і безмежну. На річці було тихо, ніщо ані шешерхне. Тільки восьмеро весел, спалахуючи, раз по раз піднімалися і разом, хлюпаючи, спускалися в воду, та стерничий вимахував праворуч і ліворуч своїм веслом. І лопать весла, періодично і раптово поблискуючи, окреслювала іскристе півколо над його головою. Розбурована вода тихо жебоніла по обидва боки човна, і човен білої людини, поволі посуваючись серед хвилевого заворушіння, утвореного ним же, здавалося, увіходив у ворота тієї країни, де назавжди зникала сама згадка про рухливість. Біла людина, повернувшись спиною до заходу сонця, дивилася вдалину на порожній і широкий простір моря. Останні три милі своєї дороги річка, розгублена і хиблива, мов би, непереможно її вабив до себе широкий обрій, тече просто до моря, тече просто на схід і на схід, де ховається світло і темрява. За кормою подвоєний крик якогось птаха, крик безладний і кволий, заскакав над рівною поверхнею води і загубився серед мертвого мовчання світу, не дійшовши до другого берега. Стерничий занурив свою весло у воду і міцно тримав його напруженими руками, налігши на нього всім своїм тілом. Вода голосно зажебоніла, і раптом широкий простір, мов би, повернувся навколо своєї осі, ліс окреслив півколо, і навскісне проміння сонця, що заходить, торкнулося об край човна яскравим полум'ям, кидаючи немеретливе блискотіння річки тонкі химерні тіні плавців. Біла людина повернулася, щоб глянути вперед. Човен змінив свій напрям на простий кут до течії, і вирізблена з дерева голова дракона на кормі човна спрямована була тепер на отвір, облямований прибережними кущами. Човен плюснув туди, торкнувшись навислого галуздя, і зник з поверхні річки, мов якась в'юнка земноводяна заховалася у своє гніздо у лісі. Вузенька затока схожа була на рів, покручена, надзвичайно глибока, сповнена мороком під тоненькою смужкою чистої, блискучої блакиті неба. Велетенські дерева гналися вгору крізь мережені запинала з повзучих рослин. Де-не-де, неподалік від чорної смуги води, оповита крона велетенського дерева височила над мережевом дрібної папороті. Чорна і примерхла, скарлючена і нерухома, мов спіймана гадюка. Уривчасті слова веслярів голосно лунали серед товстих і темних стін рослинності. Темрява прохоплювалася крізь дерева,
крізь хащі повзучих рослин, крізь велике, фантастичне і нерухоме листя, темрява, таємнича й непереможна, запашна й отруйна темрява лісових нетрів. Люди гнали човна очепами на мілкій воді. Затока ширшала, розгортаючи широким простором стоячої лагуни. Ліс відступав від багнистого берега, залишивши рівну смугу яскраво-зеленого очерету, що облямовував відбиту в воді небесну блакить. Пір'яста рожева хмарка пливла високо вгорі, пересуваючи ніжно офарблене відбиття своє під листям і сріблястими квітками лотосів. Вдалині з'явилася темна пляма маленької хатини, збудованої на високих палях. Біля неї дві високі пальми нібонг, що, здавалось, виступили із заднього тла лісу, злегка нагнулися над обідраною покрівлею з сумовитою ласкою і турботою, знесилено похиливши крислаті й гонкі крони. Стерничий, показавши веслом, промовив: «Арсат вдома! Я бачу човен його прив'язаний між палями». Люди, що йшли з очепами по обидва боки човна, озирнулись через плече, щоб побачити, де скінчиться їхня сьогоднішня подорож. Вони воліли переночувати десь в іншому місці, ніж у цій лагуні, що їм здавалося завороженою і мала недобру славу. Крім того, вони не любили Арсата, по-перше, за те, що він чужинець, а ще й тому, що він полагодив зруйновану хатину і оселився в ній, показуючи цим, що не боїться жити серед духів, які уподобають місцевості, залишені людьми. Така людина поглядом або словом може порушити прямування долі, а випадковому подорожникові нелегко вблагати цих хатніх духів, бо вони намагаються помститися йому за лукавство свого земного господаря. Білі над цим не спиняють своїх думок. Вони безвірники і в спілці з батьком зла, що без жодної для них шкоди проводить їх крізь невидимі небезпеки на цьому світі. Проти щирого застереження вони ставлять образливе невір'я. Що тут вдієш? Так міркували вони, налягаючи всією вагою своєю на довгі очепи. Великий човен шугнув хутко, тихо й рівно до розчищеної арсатової ділянки. Потім з гуркотом покладено очепи, почувся голосний шепіт: «Слава Аллахові!» І човен ледве черкнув об похилені палі під хатиною. Веслярі, підвівши голови, загукали безладно: «Арсате! Гей! Арсате!» Але ніхто не вийшов. Біла людина почала видиратися вгору по драбині, що вела до бамбукового помосту перед хатою. Стерничий похмуро промовив: «Ми готуватимемо вечерю в сампані і спатимемо в ньому на воді. Подайте укривала і кошика», – уривчасто сказав Білий. Він став навколішки на краю помосту, щоб узяти речі. Човен потім відчалив, і біла людина, підвівшись, опинилася віч-навіч з Арсатом, що вийшов з низеньких дверей своєї хатини. Це була ще людина молода, дужа, широкогруда і із м'язистими руками. На ній був тільки саронг, голова була простоволоса. Великі лагідні очі гостро вп'ялися в білу людину, але голос і манера були спокійні, коли він, не привітавшись, запитав: «Є в тебе, туане, ліки?» «Нема», – злякано відповів гість. «Нема. Навіщо? Хіба хто хворий у хаті?» «Зайди, поглянь», – відповів Арсат так само спокійно і, швидко повернувшись, знову увійшов у маленькі двері. Білий залишив свої речі і пішов за ним. У напівтемній кімнаті він помітив на бамбуковому ліжкові жінку, що лежала горілиць під широкою ковдрою з червоної бавовняної матерії. Вона лежала нерухомо, мов мертва, але її великі очі, широко розплющені, блискотіли в півтемряві, дивлячись угору, на тонкі поперечки, застиглим, невидючим поглядом. Вона лежала в гарячці і, очевидячки, була непритомна. Щоки її трохи позападали, губи були напівростулені, і на молодому обличчі застиг лиховісний вираз, зосереджений, замислений вираз, що буває в людини перед смертю. Двоє мужчин мовчки стояли, дивлячись на неї.
«Давно вона хвора?» – запитав мандрівник. «Я не спав 5 ночей», – повагом відповів малаєць. Спочатку вчувалися її голоси, що кликали її з води, і вона пручалася, коли я її тримав. Але сьогодні, відколи зійшло сонце, вона нічого не чує. Вона не чує мене. Вона не бачить нічого. Не бачить мене. Мене. З хвилину він помовчав, потім тихо запитав. «Туане, вона помре?» «Боюсь, що так», – сумно відповів Білий. Він познайомився з Арсатом багато років тому в далекій країні, в часи заколотів і небезпеки, коли не випадало цуратися будь-якої приязні. Згодом, коли його друг Малаєць несподівано оселився в хатині на лагуні з жінкою-чужинкою, він не раз тут ночував під час своїх подорожей у гору й униз річкою. Він любив цю людину, що вміла бути відданою на військовій раді і сміливо битися поруч свого білого друга на війні. Він любив цього малайця. Правда, не так дуже, як людина любить свого улюбленого собаку, але все ж достатньо, щоб допомагати йому, не набридаючи запитаннями і іноді за багатьма своїми справами, мимохіті, неясно згадувати про самітнього мужчину і жінку з буйним волоссям, зі сміливим обличчям та переможним поглядом. Згадувати про це подружжя, що жило заховане лісами, одно-однісіньке, наганяючи на інших острах. Біла людина вийшла з хатини якраз вчасно, щоб побачити, як велетенську заграву сонячного заходу загасили прудкі і скрадливі тіні. Знімаючись, мов невідчутна чорна пара над верховіттям дерев, вони запнули небо, знищуючи багряне полум'я пливучих хмар і червоний вилиск денного світла. Через хвилину всі зорі виринули над оповитою густою темрявою землею. І велетенська лагуна, спалахнувши блискотінням вогнів, що відбувалися у воді, стала схожа на округлий клаптик нічного неба, кинутого в безнадійну і бездонну глибінь ночі. Біла людина вийняла з кошика вечерю, потім, назбиравши трохи галузя, розкиданого на помості, розклала невеличке вогнище не для теплоти, а щоб димом одганяти москитів. Вона загорнулася укривалами, опершись спиною в очеретяну стіну. Він помовчав хвилину, потім запитав спокійно і байдуже. «Туане, вона помре?» Білій людині зробилося ніяково. Вона стинула плечима і непевним голосом промурмотіла. «Коли така її доля?» «Ні, Туане», – промовив Арсат. «Коли моя така доля?» «Я чую, я бачу, я чекаю, я пам'ятаю». «Туане, пам'ятаєш, ти давно минулі дні?» «Пам'ятаєш мого брата?» «Так», – відповів Білий. Малаєць раптом підвівся і пішов у хату. Білий лишився сидіти нерухомо. Він почув голос у хатині. Арсат говорив: «Слухай мене, говори». На його слова відповіла німа тиша. «О, Діамелен!» – скрикнув він раптом. Потім почулося глибоке зітхання. Арсат вийшов і знов сів на те саме місце, де й сидів. Вони мовчки сиділи біля вогнища. З хати не чути було жодного звуку. Не було жодного звуку і близько біля них. Тільки здалеку, з лагуни, доходили до них голоси веслярів. Вони неспокійно і виразно дзвеніли над тихою водою. Вогнище на носі сампана жевріло вдалині тьмяним червонуватим полум'ям. Потім воно потухло. Голоси замовкли. Земля і вода зробилися невидимими, нерухомими і німими. Стало так, наче на світі не залишилося нічого, крім блискотіння зірок, безперестанного і непотрібного, що проймало чорну нічну тишу. Білий широко розплющеними очима дивився просто перед себе в темряву. Жах і зачарування –
подих і таїна смерті, смерті близької, невблаганної, невидимої, утишили неспокій його раси і розбурхали в ньому неясні, найінтимніші думки. Одвічна звичка вбачати в усьому зло, підозріливість, що ховається в нашому серці, виринули на поверхню навколишньої тиші, і ця тиша, глибока і мовчазна, не викликала до себе довір'я, здавалася огидною, мов та непорушна й непрониклива машкара, що за нею ховається нічим невиправдана жорстокість. Серед цього тимчасового, але могутнього збурення всієї його істоти, земля, що розмитнулася в спокої зоряного сяєва, повстала перед ним, як похмура країна запеклої боротьби, як бойовище жахливих і одночасно чарівливих привидів, величних або огидних, що люто змагаються за володіння нашими безпорадними серцями. Неспокійна і таємнича країна незгасимих бажань і страхіть. Жалібне шемріння знялося серед нічної тиші, шемріння, що оповиває смутком і лякає, мов безмежна самотина навколишніх лісів, намагалася вкласти в людину мудрість неосяжного і величного свого спокою. Звуки тремтячі й невиразні плавали навколо білої людини в повітрі, поволі сплітаючись у слова, і нарешті ніжно ринули зіркотливим струмочком лагідних і одноманітних фраз. Білий поворухнувся, як людина, що скинула з себе сон, і трохи змінив свою поставу. Арсат, нерухомий і темний, сидів, похиливши голову свою під зорявним небом, і тихо й повагом говорив. Бо куди ми можемо скласти тягар наших турбот, як не в серце другові? Людина мусить говорити про війну і про любов. Ти, Туане, знаєш, що таке війна? І ти мене бачив у час небезпеки, коли я шукав смерті, як інші шукають життя. Письмена можуть загубитися. Брехня може бути записана, але те, що бачили очі, є правда, і вона залишається у нашій пам'яті. «Я пам'ятаю», – спокійно промовив Білий. Арсат вів далі з сумовитим спокоєм. «Тому саме я й оповідатиму тобі про любов, оповідатиму серед ночі, оповідатиму, поки не піде ніч, і любов, поки око денне не гляне на мою тугу і на мою неславу, на моє потемніле обличчя, на моє затліле серце». Зітхання, недовге й тихе, підкреслило ледве помітну паузу, і потім його слова знов попливли рівно, без жестів. «Коли минули дні колотнечі війни, і ти кинув мою країну ради своїх завдань, що їх ми, люди з островів, не можемо зрозуміти, я і брат мій стали, як і перед тим, мечоносцями вправителя. Ти знаєш, ми походимо з роду можновладців, і нам більш, ніж кому іншому, належить право носити на правому плечі ознаку влади. І в час спокою і добробуту Сі Дендринг виявив до нас ласку свою, як і ми в час злигоднів віддавали йому мужність і щирість нашу. Був час спокою, час полювання на червоного звіра та півнячих боїв, повільних розмов і суперечок блазенських між людьми, що їх шлунок повний, а зброя заіржавіла. Але хлібороб без побоювання дивився, як виганялися молоді парости рижу. А торговці приходили і відходили, виряджали в дорогу худі, а верталися ситі на річку спокою. Вони приносили й новини, приносили брехню й правду в суміш, так що жодна людина не знала, коли їй радіти, а коли журитися. Ми чули від них і про тебе. Вони бачили тебе тут, і бачили тебе там. І я слухав, радіючи, бо я пам'ятав про лихі часи, і я завжди пам'ятав про тебе, Туане, поки не настав час, коли очі мої нічого не могли бачити з минулого, бо вони побачили людину, що умирає там, в хатині». Він зупинився, скрикнув напруженим шепотом. «О, горе!» Потім говорив знов трохи голосніше. «Нема ворога гіршого і нема друга кращого,
як брат Туане, бо брат знає один одного, а в справжньому знанні живе сила на добре і лихе. Я любив брата. Я прийшов до нього і сказав, що бачу тільки одне обличчя, чую тільки один голос. Він сказав мені: «Отчини своє серце, щоб вона побачила, що в ньому, і чекай. Терплячість – то мудрість. Інші міда може вмерти, або наш володар може забути побоювання свої перед жінкою. Я чекав. Ти, Туане, пам'ятаєш жінку з обличчям, зап'ятим серпанком, і те, як боявся володар норову і хитрощів її, і коли їй потрібна була служниця, що я міг подіяти? Але я втишував голос свого серця, перезираючи з нею та іноді крадькома, перемовляючи з нею якимсь словечком. Вдень я тинявся стежкою, що вилася до купальні, а коли сонце спадало за ліс, я прокрадався вздовж жасминової загороди біля жіночих приміщень. Невидимі ми розмовляли одне з одним крізь пахощі квіток, крізь серпанок листя, крізь стеблини високої трави, що нерухомо стояли перед нашими губами. Такими були обережні, так стримували ми шепіт нашого палкого бажання. А час спливав хутко, і жінки перемовлялися між собою, і вороги наші слідкували. Мій брат похмурнів, і я став думати про убивство і жорстоку смерть. Ми були з того народу, який бере те, чого бажає, як і ви, білі. Бувають часи, коли людина забуває про силу і пошану. Владу дано правителям, але всім людям дано кохання, силу і мужність. Мій брат сказав: «Ти мусиш взяти її. Ми двоє як один». І я відповів: «Хай станеться». Дим від огнищ скидався на синій вечірній туман, і численні голоси весело лунали в ньому. Поки лаштували човни для рибальства, мій брат підійшов до мене і сказав: «Цієї ночі я вернувся до своєї зброї, і коли настав час, наш човен став на своє місце поруч з іншими човнами зі смолоскипами. Огні замиготіли по воді, але за човнами стояв морок. Коли знявся галас, і всі з захвату, немов побожеволіли, ми вислизнули з гурту. Вода поглинула наш огонь, і ми повернули назад, до берега. На березі було темно, і тільки де-не-де жеврів попіл. Ми чули цокотіння рабинь по їхніх наметах. Потім ми знайшли собі захисний тихий куток. Ми чекали там. Вона прийшла. Вона бігла берегом, швидко і не лишаючи жодного сліду за собою, мов листя, що його жене вітер до моря. Мій брат похмуро сказав: «Іди й візьми її, однеси її в наш човен». Я вхопив її на руки. Вона важко дихала. Серце її кидалося на моїх грудях. Я промовив: «Я забираю тебе від цього народу. Ти прийшла на поклик мого серця, але руки мої несуть тебе у мій човен проти волі найвищого». «Це правда», – вимовив мій брат. «Ми з тих, хто бере, що хоче, і від багатьох може оборонити. Нам годилося б узяти її серед ясного дня». Я відповів: «Рушаймо». Бо з того часу, як вона опинилася в моєму човні, я почав думати, що в нашого раджі багато вояків. «Так рушаймо», – сказав мій брат. «Тепер ми вигнанці, і цей човен є країна наша, і море – наш притулок». Він забарився на березі, і я благав його приспішити, бо пам'ятав тремтіння серця її на моїх грудях, і думав, що двоє не можуть встояти проти сотні.
Ми відчалили і гребли за течією, тримаючись недалеко від берега. І коли пропливали біля затоки, де вони ловили рибу, гамору не було вже чути. Тільки лунав голосний шепіт, схожий на дзищання комах опівдні. Човни пливли, сходилися купами в червоному сяйві смолоскипів під чорним накриттям диму. Чоловіки розмовляли про рибальство. Люди, які вихвалялися і глузували, люди, які ранком були ще друзями нашими, цієї ночі стали ворогами нашими. Ми швидко минули їх. Ми більше вже не мали друзів в Україні, де ми народилися. Вона сиділа посеред човна, обличчя в неї було зап'яте, була мовчазна. Як мовчить вона зараз, невидюща, як не бачить зараз. І в мене не було жалю за тим, що я залишав, бо я міг чути біля себе її дихання, як можу чути його зараз. Він зупинився, прислухався, обернувшись до дверей, потім похитав головою і вів далі. Брат мій хотів кинути їм виклик, гукнути їм раз. Хай народ знає, що ми, вільні розбійники, поклалися на силу своїх рук і на волю широкого моря. І знов на знак нашої любові я прохав його мовчати. Хіба я не чув її подиху біля себе? Я знав, що за нами швидко кинуться навздогін. Мій брат мене не любив, він нечутно занурив весло у воду. Він тільки промовив: «В тобі зараз тільки половина мужчини, друга половина в тій жінці. Я почекаю, коли ти знов станеш справжнім мужчиною. Ти вернешся сюди зі мною, щоб кинути їм виклик. Ми діти одної матері». Я не відповів йому. Вся моя сила, вся моя душа були в руках, що тримали весло, бо я шалено хотів бути з нею в безпечному місці, куди не досягли б гнів мужчин і злість жінок. Кохання моє було таким палким, що я думав, воно поведе мене в країну, де смерті не знають, коли тільки мені пощастить урятуватися від люті інші міді і від меча нашого раджі. Ми гребли похапливо, важко дихаючи крізь заціплені зуби. Весла глибоко поринали в спокійну воду. Ми вийшли з річки, пливли. Я почув її лагідний голос, але не повернув голови. Сонце зійшло, а ми не переставали пливти вперед. Під рясним дощем спливав з мого обличчя. Ми пливли серед білого дня, в спеку. Я не оглянувся ні разу, але знав, що очі мого брата, який сидів за мною, пильно дивляться вперед, бо човен линув прямо, мов стріла, що вилітає з лука бушмена. Не було кращого гребця, не було кращого стерничого за мого брата. Багато разів ми вкупі з ним перемагали всіх на цьому човні, але ніколи ми ще не випробовували так свою силу, як тоді. Тоді, коли востаннє гребли вкупі. Не було в країні нашій людини хоробрішої і дужчої за мого брата. Я не міг даремно витрачати силу, щоб повернути голову і поглянути на нього, але кожної хвилини чув свист його дихання, що все голосніше чулося у мене за спиною, і про те він не говорив. Сонце вже підхопилося високо вгору, спека липла до моєї спини, як пекельне полум'я. Мої ребра ось-ось мали лопнути, але я не міг вже набрати досить повітря у груди, і тоді я відчув, що мушу гукнути з останнім зітханням: «От починьмо». «Гаразд», – відповів він, і голос його був твердим. Він був дужим, він був хоробрим, він не знав ні страху, ні втоми, мій брат. Шепіт владний і ніжний, шепіт безмежний і кволий,
Шепіт тремтячого листя, захитаного галуздя, промчав крізь лісові нетрі. Промайнув над зоряною гладінню лагуни, і вода між палями несподівано з плюскотом лизнула замулені стовпи. Подих теплого повітря доторкнувся до облич обох мужчин і полинув далі з сумовитим бренінням, подих голосний і рвучкий, мов схвильоване зітхання сонної землі. Арсат плавно і тихо говорив далі. «Ми привернули нашого човна до білого берега маленької бухти біля довгої смужки землі, що, здавалося, перетинала нам шлях і довгою порослою лісом смугою вганялася далеко в море. Мій брат знав це місце. За цією смугою було гирло річки, а крізь гущавину лісу вилася вузенька стежечка. Ми розіклали огнище і зварили рижу. Потім ми простяглися на м'якому піску в холодочку від нашого човна, а вона вартувала. Ледве я встиг заплющити очі, як почув її сполоханий крик. Ми схопилися. Сонце сідало вже над обрієм, і в гирлі бухти ми вгледіли пірогу з багатьма веслярами. Ми відразу її впізнали. Це була одна з пірог нашого раджі. Вони оглядали берег і помітили нас. Ударили в гонг і повернули ніс з піроги в бухту. Я відчував, як серце стиснулося в моїх грудях. Діамелен сіла на піску і затулила обличчя. Шлях до моря було загороджено. Мій брат засміявся. Він мав рушницю, що ти, Туане, йому дав перед тим, як виїхав. Але пороху було в нього тільки одна жменька. Він хутко сказав мені: «Тікай з нею стежкою, я буду їх стримувати. У них нема рушниць, а вийти на берег, де їх чекає людина з рушницею, це певна смерть для багатьох. Тікай з нею. По той бік лісу є хатина рибалки й човен. Коли я вистріляю всі набої, я побіжу за тобою. Я бігаю добре, і ми втечемо раніше, ніж вони встигнуть нас наздогнати. Я буду стримувати їх довго, скільки моєї снаги стане, бо вона тільки жінка і не може ані бігти, ані битися, але в своїх кволих руках вона тримає твоє серце». Він сховався за човном. Пірога наближалася. Вона і я побігли, і коли ми бігли стежкою, я почув постріл. Мій брат стріляв раз, удруге, і гонг замовк. За нами була тиша. Ця смуга землі була вузенькою. Раніше, ніж почувся третій постріл, я побачив похилий берег і знову побачив воду, гирло широкої річки. Ми перебігли вкриту травою галявину, ми бігли до води. Я побачив над чорним багном хатину і маленький човник на березі. Я почув за собою ще один постріл. Я подумав, це його останній набій. Ми кинулися до човна, якась людина вибігла з хатини, але я наскочив на неї, і ми вкупі з нею покотилися в багнюку. Потім я схопився на ноги, а вона залишалася лежати нерухомо біля моїх ніг. Не знаю, чи я її вбив, чи ні. Я і Діамелен сунули човна на воду. Я почув за собою гомін і побачив брата, що біг галявиною. Багато людей гналися за ним. Я взяв її на руки і посадив у човен, потім ускочив і сам. Коли я оглянувся, то побачив, що брат мій упав. Він упав і знов схопився, але люди його оточили з усіх боків. Він крикнув: «Я йду!» Люди були зовсім близько. Я дивився, багато людей. Потім глянув на неї. «Туане, я відштовхнув човна. Я відштовхнув його на глибоку воду. Вона стояла навколішки на носі човна і дивилася на мене, а я сказав: "Візьми весло", і вдарив своїм веслом по воді. Туане, я чув, як він гукав. Я чув, як він два рази покликав мене, і я чув голосні вигуки: "Убий! Бий!" Я ні разу не озирнувся.
Біла людина випросталася. Арсат підвівся і стояв невиразною мовчазною постаттю над огнищем, що дотлівало. На лагуну спадав повзучий важкий туман, поволі стираючи яскраві відбиття зірок. І от білі випари широким серпанком оповели всю місцевість. Вони точилися в темряві, холодні і сірі, кружляли нечутним вихором навколо стовбурів дерев і хатини, що, здавалося, пливла на неспокійних і невідчутних хвилях мирського марева. Тільки десь далеко вимальовувалися на мертвому небесному тлі стовбурі дерев, немов похмурий і негостинний берег, берег облудний, немилосердний і чорний. Серед глибокої тиші голосно тремтів Арсатів голос. «Вона була там зо мною, вона була зо мною, щоб її добути, я стявся б у бою з усім світом, але я її мав і...» Слова його з зенькотом одлинули в порожній простір. Він зупинився і, здавалося, прислухався, як вони вмирали вдалині, без надії і вороття. Потім він спокійно промовив: «Туане, я любив свого брата». Від подиху вітру він затремтів. Високо над його головою, високо над мовчазливим морем туману, обвисле пальмове листя шелестіло сумовито, мов би вмирало. Біла людина простягнула ноги, підборіддя її спиралося на груди. Вона журливо, не підводячи голови, прошепотіла: «Всі ми любимо своїх братів». Арсат напружено піднесеним шепотом скрикнув: «Що мені до того, хто вмер? Я прагнув спокою у власному своєму серці». Здавалося, він почув порух у хаті, прислухався, потім нечутно пішов у хату. Білий встав, війнув ручкий вітер, зорі зблідли, неначе відсунулися в крижану глибінь безмежного простору. Після холодного подуву вітру на кілька хвилин запанувала повна тиша й мовчання. Потім, за темної хвилястої смуги лісів, у небо стрельнув стовп золотого світла і розділявся над півколом східного обрію. Зійшло сонце. Туман знявся вгору, і пошматований на лахміття зник тонесенькими летючими завоями. Лагуна, з якої здерто нічний серпанок, лежала блискуча й чорна, облямована важкими тінями від дерев, що враз виступили стіною. Білий орел навскізь важким льотом знявся над лагуною, злетів у смугу яскравого сонячного проміння і мигнув на хвилину сліпучо блискучою цяткою. Потім, вихопившись вище, перетворився на чорну й нерухому пляму і швидко зник у блакиті, мов би навіки покинувши землю. Білий, що стояв біля дверей і дивився вгору, почув у хатині неясний і уривчастий шепіт, повні занепокоєння слова, що урвалися голосним стогнанням. Раптом Арсат вийшов, спотикаючись і витягнувши вперед руки, затремтів і занімів із закам'янілими очима. Потім поволі вимовив: «Вона більше не горить». Перед ним сонце зринуло одним своїм краєм із-за верховіття дерев, поволі спливаючи вгору. Вітер посвіжішав, яскравий вилиск спалахнув над лагуною, заблискотів на зморшках води. Ліси вийшли з прозорих вранішних тіней, виступили яскравіше, мов би підійшли ближче, і враз зупинилися з усім своїм тремтінням листя, коливанням гілок, гойданням галузок. В нещадному сонячному сяйві шепіт несвідомого життя був голосніше і голосніше, незрозумілим гомоном сповняючи німотний морок цієї людської туги. Очі Арсатові блукали, потім зупинилися проти сонця, що сходило. «Я нічого не бачу», – промовив він сам до себе. «Тут нема нічого», – сказав Білий, ступивши на краї помосту і махнув рукою своєму човну. Тихий вигук почувся з лагуни, і човен почав наближатися до хатини приятеля духів. «Коли хочеш їхати зі мною,
Я буду чекати весь ранок», – промовив Білий, дивлячись на воду. «Ні, Туане», – лагідно відповів Арсад. «Я не буду ні їсти, ні спати в цій хатині, але мушу спершу побачити свій шлях. Зараз я нічого не бачу, нічого не бачу. Нема світла і нема спокою на землі, а тільки є смерть». Він широко розставив руки і дав їм упасти вздовж тіла. Потім занімів з непорушним обличчям і закам'янілими очима, дивлячись на сонце. Білий зійшов у свій човен. Люди з очепами моторно бігли з обох боків, озираючись через плече на початок нелегкої дороги, що слалася перед ними. Високо сидів на кормі похмурий стерничий із закутаною в біле шмаття головою, а весло його тяглося по воді. Білий, обіпершись обома руками на покриття страви над маленькою каютою, дивився назад на блискучі зморшки за човном. Ще раніше, ніж човен вийшов з лагуни в затоку, він підвів очі. Арсад стояв нерухомо. Він стояв самотній у сонячному сяйві і вдивлявся крізь променисте світло безхмарного дня в темне царство привидів. Завтра. Те, що знали в маленькому приморському порту Кольбруці про капітана Гегберда, було не на його користь. Він був родом не звідтіля. Примусили його оселитися тут обставини зовсім не таємничі. В той час він любив про них розповідати, а надзвичайно хворобливі, недоладні. Певно, він мав трохи грошенят, бо купив клаптик землі і дешевим коштом збудував на ньому два нечупарні жовті цегляні котеджі. В одному він жив сам, а другий наймав Джозіо Карвілю, сліпому Карвілю, колишньому кораблебудівничому, людині, що мала лиху славу ката в родинному житті. Котеджі ці мали одну спільну стіну. Залізний штахет надвоє ділив квітники перед будинками, а дерев'яний паркан розгороджував їх сади, що були позад котеджів. Міс Бесі Карвіль дозволено було сушити на ньому настільники, блакитне жіноче шмаття усяке, фартухи. «Дерево від цього, люба моя Бесі, підгниває», – лагідно, бувало, говорив капітан щораз, коли вона користувалася з цього свого привілею. Вона була дівчиною високою на зріст, а паркан – низеньким, і вона могла опертися на нього руками. Пучки у неї були червоні від прання, але її руки були білими і гарної форми. Вона мовчки дивилася на батькового ленлорда поглядом, в якому просупав розум, чекання і бажання. «Дерево підгниває», – говорив Гегберт. «Це єдина у вас погана звичка, що мені не подобається. Чому вам не почепити мотузку для білизни на задньому подвір'ї?» Міс Карвіль нічого на це йому не відповідала, вона тільки на знак своєї незгоди похитувала головою. На маленькому подвір'ячку за її котеджем було в неї кілька грядок, облямованих камінням. Вона знаходила вільну хвилину, щоб посадити на цих грядочках простенькі квіточки, що, мов, в екзотичних країнах буйно виганялися вгору. А капітан Гегберт, струнка і бадьора ще людина, одягнена з ніг до голови в грубу парусину номер один, по той бік паркану тонув по коліна в густій траві і буйному бур'яні. Колір і незграбність матерії його вбрання, що він, звичайно, носив тимчасово, як він бурмотів завжди, коли хто робив йому з приводу цього якийсь закид, робили його схожим на незугарно витисану з граніту статую, що височила на занехайному, завбільшки з більярдну кімнату, клаптикові землі.
Ця важка кам'яна людина мала червоне красиве лице, розгублені блакитні очі і пишну білу бороду, що спадала аж на самі груди, і, наскільки відомо було всьому Кольбруку, ніколи не бачила ножиць. 7 років уже на жартівливу спробу відомого місцевого дотепника кольбрукського цирульника, який бажав збільшити свою клієнтуру, Гегберт поважно відповідав: «Що ж, можливо, на той місяць». Цирульник з нахабним виглядом сидів у Усім буде робота, і кравцеві, і цирульникові, і майстрові ліхтарів. Щасливі часи настають для Кольбрука. Недавно він, бувало, говорив: через тиждень, тепер говорить через місяць, а незабаром, що з усього видно, скаже, напевно, навесні. Помітивши незнайому людину, що на дозвіллі ладна була потеревенити і дослухалася до його розмови, цирульник простяг ноги і пояснив, що цей чудернацький дідуган Гегберт, колишній шкіпер каботажної плавби, чекає повернення свого сина. Хлопчину, напевно, поїдом їли вдома, він утік на море, і ось про нього ні слуху, ні духу. Мабуть, він давно вже спочиває на дні моря. Старий примчав у Кольбрук 3 роки тому. Одягнений він був у чорний суконний костюм, бо недавно перед тим поховав жінку. З вагона 3-го класу для курців він вихопився так швидко, немовби за ним дідько гнався по п'ятах. А пригнав його сюди якийсь лист, брехливий, напевно, тільки й усього. Якийсь шибай-голова написав йому листа про одного моряка, що звався Гегберт. Цей моряк нібито упадав за одною дівчиною в Кольбруці або десь поблизу. Правда, кумедно? Стариган, розшукуючи Гаррі Гегберда, розміщував оголошення в лондонських часописах, обіцяючи нагороду тому, хто подасть більш-менш правдиву звістку про сина. І цирульник, глузливо посміхаючись, починав розповідати, як цей чужинець у жалобі обшукував всю місцевість навкруги. Їздив кіньми, ходив пішки, розповідав кожному про своє горе, обходячи всі навколишні харчевні й пивні, зупиняючи по дорозі людей і розпитуючи їх, зазирав навіть у рови. Спочатку він був дуже схвильований, потім уже шукав з упертою настирливістю, і чим далі, тим млявіше. Він навіть не міг розповісти, яким на вигляд був його син. Моряк той, видимо, був один з тих 2, що покинули навантажене дошками судно, і що його бачили, як він упадав за одною якоюсь дівчиною. Але старий розповідав про юнака 14 років, кмітливий, жвавий хлопчик. І коли люди тільки посміхалися на це, він ніяково тер свого лоба і відходив од них ображений. Зрозуміло, що він не знайшов нікого, навіть на слід не натрапив і певних вказівок не здобув, але чомусь не міг вибратися з Кольбрука. Можливо, стуги, надто після смерті жінки він із глузду з'їхав, міркував цирульник з виглядом великого знавця людської душі. Згодом старий кинув активне розшукування. Син його, напевне, виїхав, і капітан поклав його тут чекати. Адже один раз, принаймні, син його завітав саме до Кольбрука, а не на батьківщину. Певно, у нього були якісь поважні для цього підстави, гадав старий, і вони приведуть його знов сюди. Ха-ха-ха. Ну, звичайно, до Кольбрука. Куди ж інакше? Єдине місце в усьому Сполученому Королівстві, де можна знайти давно загублених синів. Ну, отож він і продав свій старий дім у Кольчестері і переїхав сюди. Такі вже дурощі на нього найшли, не гірші за інші. А ось я не рішусь розуму,
коли хтось з моїх хлоп'ят утече. У мене їх 8. Своєю мужністю цирульник викладав такий голосний регіт серед своїх слухачів, що аж стіни ходором ходили в харчевні. З одвертістю людиною зі здоровим розумом він признавався про те, як це не дивно, що такі речі вельми заразливі. Ось, наприклад, його цирульня недалечко від гавані. І щоразу, як хтось заходив з моряків поголитися або постригтися, він, бачачи незнайоме обличчя, не міг не подумати, а що, коли це і є син старого Гегберта? Він сам з цього глузував. Ця настирлива думка була заразливою. Він пам'ятав, як усе місто було нею охоплене. Але цирульник сподівався, що старий ще вичуняє. Він поклав впливати на нього розумним глузуванням і пильно слідкував, як на того впливало це його лікування. Через тиждень, через місяць, через рік, коли старий шкіпер откладе повернення сина на наступний рік, можна буде сподіватися, що він взагалі перестане говорити про це. Що ж до всього іншого, він був цілком здоровою людиною. Отже, рано чи пізно мене і ця хвороба. Цирульник був переконаний у цьому. Ніколи ніхто йому не перечив. Волосся його з того часу встигло посивіти, а борода в капітана Гегберта зовсім побіліла і велично спадала на його вбрання з парусини номер 1. Він цей костюм пошив собі сам, потай від усіх, просмоленими нитками, і одного ранку, несподівано і негадано для всіх, одяг його, а напередодні, ще ввечері, всі бачили його в жалобному суконному вбранні. Парусиновий костюм справив сенсацію на Гай-стріті. Крамарі кидалися до дверей, всі кольбручани, хапаючи шапки, вибігали на вулицю. Така метушня Гегберда спочатку либонь вразила, а потім налякала. Але на всі здивовані запитання він схвильовано і ухильно відповідав – це тимчасово. Подію цю давним-давно забули. Самого ж капітана Гегберда, щоправда, не забули, але перестали звертати на нього увагу. Така вже звичка, бо і на сонце не звертають уваги, коли воно не примушує відчувати надто вже пекельної своєї спеки. Жодних ознак хвороби в капітанові Гегбердові не було помітно. Ходив він, мов, задерев'янілий, у своєму парусиновому костюмові, кумедна і тепер він неохоче розмовляв з людьми. Він придбав славу страшенного скнари. В крамницях він жалібно щось мурмотів, після довгого вагання купував м'ясні обрізки і не любив жодних натяків на своє вбрання. Сталося так, як і пророкував цирульник. Всі думали, що старий позбувся своєї хвороби, кинув свої сподівання. І тільки одна міс Бессі Карвіль знала, що він тому не говорить про повернення свого сина, що чекає його не на тому тижні, не через місяць, навіть не через рік. Він його тепер чекав завтра. Зустрічі в садку та в квітнику їх зблизили. Він розмовляв з нею через паркан по-батьківському розумно, трохи з притиском. Вона користувалася необмеженим його довір'ям, і він частенько приязно підморгував їй. Міс Карвіль незабаром почала навіть чекати цього підморгування. Спочатку їй робилося якось ніяково, адже Сердега був божевільним. Потім вона звикла відповідати на це сміхом. Він не був лихою людиною. Нарешті вона помітила в собі якесь несвідоме приємне хвилювання і почала трохи червоніти. Підморгування його не було вульгарним. Виразне червоне обличчя його з красивим вигнутим носом не позбавлене було якоїсь шляхетності, тим більше, що коли він з нею розмовляв, то погляд його ставав
спокійнішим і розумнішим. Це була красива, бадьора, струнка і розважлива людина з білою бородою. Про літа його ви не думали. Він запевняв, що син його маленькою ще дитиною був на нього надзвичайно схожий. «Гаррі в липні місяці мене 31 рік», – сповістив він. «Саме такі літа, щоб одружитися з гарною розумною дівчиною, що вміє добре вести своє господарство. Він був запальним хлоп'ям, а з запальними чоловіками найлегше ладнати. Ці ж миршеві, мов скло чи парубки, що, здається, масло тане в них у роті, якраз і роблять жінку нещасливою. На світі ж нема нічого кращого за власну хатину, гніздечко своє, затишний куточок. В усяку погоду тобі є тепле ліжко. Хіба ж не так, моя Люба?» Капітан Гегберт був з тих моряків, які, плаваючи морем, ніколи не випускають з очей землю. Батько його, фермер, мав велику сім'ю, і коли він збанкрутував, Гегберт наспіх вивчився на шкіпера каботажної плавби. Біля берегів минуло все його морське життя. Певно, йому на початку жилося нелегко. Його ніколи не приваблювало море. Він любив землю з її численними будинками і затишним родинним життям. Багато моряків мають огиду до моря і цього не ховають. А він просто ненавидів його. Мов би, любов до спокійного, осілого життя, пройшовши через багато поколінь, пройняла всю його істоту. Люди не знають, на яке поневіряння вони дають дітей своїх, пускаючи їх на море, пояснював він Бесі. Краще вже їх відразу поробити арештантами. Він не вірив, щоб можна було до цього звикнути. Звикнути до такого важкого життя, що з кожним роком все дужче і дужче дає себе відчути. Що це за робота така, коли більшу частину життя свого ви не можете заглянути додому? Коли ви вийшли в море, зникає всяка змога дізнатися, що робиться у вас удома. Можна було подумати, що його дуже втомили довгі подорожі, а тим часом він ніколи не був у дорозі довше 2 тижнів, і більшу частину з цього він стояв на якорі, захований од негоди. І тільки-но його жінка одержала в спадщину будинок і трохи грошенят від свого нежанатого дядька, який дещо надбав, торгуючи вугіллям, він одразу ж відмовився керувати вуглярем, що робив рейси вздовж східного берега, з таким почуттям, мов би, йому пощастило втекти з каторги. За весь час своєї служби він міг на пальцях 2 рук порахувати ті дні, коли не доводилося бачити берегів Англії. «Я ніколи не відходив далі, ніж за 80 сажнів від берега», – вихвалявся він. Бесі це все слухала. Перед їхнім котеджем ріс низький ясен. Вечорами влітку вона виносила свого стільця на А вона так часто чула цю формулу надії, що в серці її зринав тільки невеличкий жаль до цього сповненого надією старого. Отже, все відкладалося і все готувалося на завтра. Повний ящик був напханий різними мішечками з насінням для квітника. Він, певно, побажає вислухати і вашу думку з цього приводу, моя Люба, говорив їй капітан Гегберт через паркан. Міс Бесі не підводила голови від своєї роботи. Вона стільки вже разів це чула. Але іноді вона кидала шити, вставала і помалу підходила до паркану. Було щось у цих мріях принадно чарівне. Він був певен, що син його, повернувшись додому, знайде добре влаштований затишний притулок і більше вже його не кине. Він напхав свій котедж різноманітними меблями. Вони уявлялися Бесі новими, полакованими, розставленими, як у складі.
Були там столи в чохлах, грубі сувої килимів, поставлені сторч, мов білі колони статуй. У сутінку завішених штор проступали білі мармурові верхів'я. Капітан Гегберт завжди детально розповідав їй, що він купив, вважаючи, що вона має право цим цікавитися. Вкрите бур'янами подвір'я за котеджем можна буде залити цементом. Післязавтра. Ми зможемо розібрати цей паркан. Ви почепите мотузку для білизни далі від ваших квіток. Він підморгнув, а вона червоніла. У цих божевільних мріях, яким її добре серце дозволило увійти в її життя, було дещо й розумне. А що коли й справді його син повернеться? Хоча, правду кажучи, вона не була певна, що в нього взагалі колись був син, а якщо й був де-небудь, то щось надто довго не з'являвся. Коли капітан Гегберт починав розпалятися, вона йому підтакувала, щоб його заспокоїти, і тільки для заспокоєння свого сумління тихенько усміхалася. Одного тільки разу вона спробувала із жалощі висловити думку, що надії його даремні, але ця спроба їй дуже налякала. На обличчі в його з'явився такий жах і розгубленість, мов би він побачив над собою розколоте небо. «Ви думаєте, що він утопився?» З хвилину вона думала, що він ось-ось збожеволіє, бо завжди він здавався їй нормальнішим, ніж його вважали інші люди. За збудженням настала реакція. Сердечно, по-батьківськи, трохи лукаво він промовив до неї. «Не турбуйся, моя Люба, море його не затримає, він з ним не зв'язаний. Ніхто з нас, Гегбердів, не зв'язаний з морем. Гляньте на мене, адже я не втопився. А до того ж, він і не моряк, а коли він не моряк, то неодмінно повернеться. Нема нічого, що могло б йому перешкодити повернутись. Очі в нього забігали. Завтра». До такого вона вже більше ніколи не вдавалася, боячись, щоб він часом і справді не збожеволів. Він цілком покладався на неї. Йому здавалося, вона єдиною розумною людиною в місті. І він от щиро серця радів, що знайшов до пари своєму синові дружину. Якось під впливом лихого настрою він їй признався, що на нього дивне враження справляють тутешні люди. Як вони позирають на вас, як розмовляють з вами. Він ні з ким із тутешніх людей не міг заприятелювати. Не до вподоби всі вони йому. Він не кинув би рідне місто, якби не знав напевно, що синові його сподобався Кольбрук. Опустивши очі, вона мовчки плела біля паркану, терпляче вислуховуючи його теревені. Іноді на її мертвецькі блідих щоках проступали червоні плями. Її буйне волосся, недбало зачесане, мало колір червоного дерева. Батько її був просто рудий. Вона була огрядною і з обличчям втомленим, несвіжим.